Лічені дні залишились до виборів президента України. Від цього голосування залежить, хто стане головнокомандувачем та що найважливіше буде відстоювати інтереси держави на міжнародному рівні. Краяни кажуть, що обов'язково голосуватимуть. Я завжди ходжу на вибори. Чого? Це мій громадянський обов'язок. Я вважаю, що це важливо і потрібно йти. Я йду, я маю час, знайду час для того і піду, звісно. На вибори, звичайно, треба ходити, тому що від цього залежить дуже багато. Один голос значить багато. Тобто, хто говорить, що не значить, ну, із-за таких Янукович став президентом, а потім я не ходив голосувати. Найкраще, ти не ходив. Претендентів на головний пост в країні чимало, як вже говорилось, це рекордна кількість, але, за словами виборців, гідних одиниці. Електорат вже не такий наївний, обиратимуть по совісті, та, що важливо, не вірять гарним обіцянкам кандидатів, а дивляться на справи. Я громадянка, і вибирати треба всім, хто має свою активну життєву позицію. Я таку маю. На передвиборчу програму і обіцянки я вже не звертаю увагу, бо я вже плакала, коли Ющенко говорив. Тепер я більше звертаю уваги, ми ж не нинішні, і кандидати, які йдуть у президенти, не нинішні, вони зростають на наших очах, і якщо ми свідомі громадяни, то ми бачимо, хто як працює, хто як поступає, хто як висловлює. Які дії в нього. Біда в тому, що наших виборців дуже коротка пам'ять. Вони не пам'ятають старі біди наших старих політиків. Тобто вони не пам'ятають, що вони робили, як вони робили. Тобто це треба все пам'ятати, нотувати. Дивитися біографію, аналізувати його дії, вчинки і все. Наші люди не привикли думати, за них хтось завжди має думати. Будь-то ЖЕК, будь-то держава. Золоте правило – завжди надійся на свої сили. І все буде добре. Вперше в історії офіційно громадян закликають на вибори церкви. Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій проголосила 30 березня днем молитви та посту в намірах чесних та справедливих і мирних президентських виборів. І щоб той вибір, який зробить Україна, був дійсно гідним нашого суспільства в Україні. Не просто так, що ми, християни, є громадянинами, і підемо поставити якусь галочку на цьому бюлетні, але щоб цей вибір був супроводжений також і Духом Святим, тому є і таке запрошення зосередитися в молитві і в пості в переддень виборів. Вибори є одним з важливих етапів нашого пасхального шляху, який ми, зокрема, розпочали від Революції Гідності. Таку заяву опублікував і лідер Української греко-католицької церкви та закликав ставитися до виборів зважено. Протестанти так само закликають кожну помісну церкву 29 березня об'єднатися у постій молитві за президентські вибори. Також загальноукраїнська молитва продовжиться і 30 березня. Цитата: «Ми будемо кликати до Бога, щоб він визначив і настановив ту владу, яка буде відповідати його намірам». Кінець цитати йдеться на сайті. Ну а від нас, громадян, залежить єдине: прийди 31-го на дільницю і проголосуй.